Зроби шосе, як я скажу. Ви з хлопчиком поїдете звідси. Захистіть короля! Швидше, швидше. Тікай! Ти побачив усе, що хотів? Я бачив достатньо. Чому вода відступила? Чому меч з'явився тільки зараз? Поки росте твоя сила, росте й могутність ворогів. Прийде справжній король. Це неминуче. Тікай! Ти відчув її. Свою силу. Я ніякої сили не мав. І не прагнув її здобути. І чого це всі показилися? Не хвилюйся. Скоро зрозумієш, чому усі показились. Тобі страшно? Я з цим опорюся. Ти мусиш боятися. Знайдіть його за будь-яку ціну! Якщо я впаду, іди за ним! Якщо впаде він, іди за мною! Щоб він повірив у себе, дай йому для цього привід. Ти шукав пророцтво? Ось пророцтво! Той, хто вийме меч із каменя!